така у нас тематично вийшла підводочка. Ви зрозуміли, до чого ми вели. Анонсували ми вже сьогодні нашого гостя. І ось він тут. Так, до нас сьогодні завітав Олександр Турій, молодий спортивний відеоблогер або ж воркаутер. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку, глядачі. Ну що ж, ми от щойно могли переглянути, що ж це таке оцей воркаут. Трохи нам про нього більше розкажіть. Чи це вид спорту, чи це просто заняття, хобі якесь? Ну дивіться, воркаут – це один з найдоступніших видів спорту, напевно, навіть найдоступніший вид спорту, тому що, щоб ним займатися, потрібно лише бажання і підлога. У нас є дуже багато спортивних майданчиків, особливо в нашому місті, тому проблем з ним, як з іншими видами спорту, не повинно бути. Тобто він не потребує додаткового якогось обмундирування, якоїсь форми, якогось оснащення. Земля, ви зрозуміли, так? І, до речі, мені дуже сподобалося, що ви сказали, у нас у достатній кількості ці всі спортивні майданчики. Я навпаки чую, що їх дуже мало. Все ж таки, ви кажете, що достатня кількість є, хто хоче, той... Хто захоче, той знайде обов'язково. Ну, не обов'язково мати якісь спортивні майданчики, якщо у вашому місті немає якогось спортивного майданчику, навіть там ви живете десь у селі, у вас немає турніка або брусів, можна знайти якусь перила, якісь можна знайти дерево, на якому можна підтягуватися, робити теж якісь елементи, тому цим взагалі проблем немає. Ось скажіть, будь ласка, що стало відправною точкою? Чому саме ось цей вуличний спорт ви обрали для себе? Ну, напевне, це ж те саме, тому що це найпростіше займатися цим спортом. І в школі, ось коли я вчився десь в 9 класі, я дуже слабким був, я важив дуже мало кілограм з таким же ростом, як тепер. І був такий момент, на фізкультурі всі пацани з класу віджималися там по 20-30 разів, а я віджимався 5 раз. І вже на 5-му разі мене просто фізрук вже піднімав. І ось це якось, знаєте, так стало обідно, що такий слабкий, і захотілося просто займатися, і якась така мотивація, і потім я почав займатися, і так пішло-поїхало. Тут, знаєте, режисери від мене запитують, скільки зараз разів ви можете віджатися? Від підлоги не знаю, я не спробував, а в брусях рекорд 108 разів за підхід і 43 рази на турніку. Як тобі таке Ілон Маск, так? Як тобі таке Рафаель, наш режисер? Ну от, насправді, мені здається, навіть двічі б не подужала, нещодавно пішла на турнік, якось повисіла, ну і того достатньо. Треба буде якось обов'язково спробувати позмагатися. Ну, не сьогодні. Так, ми хотіли б дізнатися трохи більше про те, от ми зрозуміли, що вас спонукало. Скільки років це вже триває? Займаюся біля 8 років, вже майже 8 років, але так, саме якісь елементи, трюки на турніках і так далі. Я почав десь 2 роки назад вчити, коли почав вести свій YouTube канал. Угу. Теж по воркаут. А, тобто ви займаєтеся ще додатково блогерством. Так. Що ви там зазвичай публікуєте, розкажіть? Ну, на своєму YouTube каналі я безкоштовні програми тренувань знімаю, вчу новачків, як займатися. Тут, кстати, вчив у нас в місті, назбирав на вулиці прям дітваків. І просто вчив їх якісь елементи. От буквально є такі елементи легкі, які можна навчитися там буквально за пару годин. Я знайшов хлопця, якого навчив дуже круті елементи на турніку буквально за 4 години. Це є відео на каналі, можете подивитися. Послухайте, людина має володіти якимись фізичними здібностями такими, що от ви от подивилися, от підходить. Чи все ж таки це от все залежить від, в першу чергу, від людини, яка хоче навчитися, прагне цього? Ну, в першу чергу, це, звісно, бажання. Якщо є бажання, то навчитися якимось елементом можна там, навіть якщо ви зовсім не вмієте підтягуватися, є такі елементи, які лише техніку потребують. Якщо ви зрозумієте техніку, то можна легко навчитися цим елементом за там пару годин, якщо є бажання. Які тренування ви пропонуєте своїм підписникам? Це виключно заняття ось на вулиці, на турніках, чи, можливо, ще якісь є інші? Ну, це вже... Якщо людина бажає, то можна, в принципі, воркаут – такий спорт, яким можна займатися ще з одним спортом. Наприклад, якщо ви займаєтеся воркаутом, то легко можна займатися ще якимось спортом – карате, у спортзалі, будь-яким спортом. Тому, дуже просто поєднувати. Так, можна поєднувати легко. Теми ви самі обираєте от для зйомки конкретного відео? Чи вже вас просять ваші підписники і на основі цього ви від цього відштовхуєтесь? Стараюся і обирати сам, і стараюся читати в коментарях і відповідати, якось давати, відповідати на потреби своїх підписників.
Це було дуже мило, насправді. Ми також оставимо таку вподобайку. От ще б хотілося дізнатися, от поради новачкам. Ми зрозуміли, все бюджетно, все класно. З чого починати? Тобто ви вийшли ввечері у двір. Що далі? Ну дивіться, починати треба з підтягування, віджимань на брусьях. Це 100%. Якщо ви тільки прийшли на турніки, то можете зараз запам'ятати програму тренування. Я вам даю. Приходите два рази на тиждень, займаєтеся, і понеділок робите, наприклад, підтягування, 4 підходи по 80% від свого максимуму. Потім через пару хвилин робите віджимання від підлоги або на брусьях, теж 4 підходи, 80%. Так два рази на тиждень, щоб ваші м'язи дуже не навантажувалися, і ваша центральна нервова система теж не постраждала. Ну, ось таким. Це насправді, от ви озвучили вже і періодичність. Скажіть, будь ласка, от, наприклад, чи от орієнтуєтеся ви на те, що от є, наприклад, що у людей десь слабші руки, слабші ноги, і от виходячи якраз десь із фізіологічних особливостей конкретної людини? Так, коли я теж складаю персональні програми тренувань, я повністю беру показники людини, зріст, вагу, вік і так далі, повністю, які групи м'язів відстають, і я над цим працюю і коректуємо це. Все. Дівчата, чи бувають у цьому виді спорту, і які успіхи у них, на що орієнтуватися, чи якась відмінність є між програмами тренувань? Так, до речі, дуже багато дівчат останнім часом і на мене підписано, пишуть в коментарях, що займаються спортом. Я подивився ось недавно відео однієї дівчини в інстаграмі. Дуже круто, буквально на рівні з хлопцями, якимись чемпіонами. Дівчата дуже круто тепер роблять. І дівчата, і хлопці, це, в принципі, немає якоїсь дуже великої різниці, тому що ну, є такі елементи, які можна вчитися, навіть якщо ви, повторюся, не вмієте навіть підтягуватися. Тобто вуличний спорт навіть дівчата можуть подужати, звісно, так розумію, головне – це бажання. Ось ще таке питання. Чи є у вас якась допомога при зйомці відео? Можливо, своя така особлива маленька знімальна група? Ну, я іноді знімаю з друзями, частіше всього з дівчиною Мар'яною, вона мій оператор. І, дуже зручно, я скажу. Да? І сам уже монтую просто відео, викладаю на канал. Завжди якому піти на допомогу. Так, це дуже круто. І я себе, ви коли щойно сказала, що бачили там відео за участі якоїсь дівчини, у мене якась виникла надія, можливо, це я в спортзалі. І знаєте, от потім задала цю, знаєш, ніжку, так, яку я так граційно висувала. І думаю, навряд чи це вразило б якогось воркаутера, але у будь-якому разі, я думаю, ви зараз можете вразити трохи наших глядачів, показати їм, власне, що це таке, тому що говорити ми можемо багато, а показати, от це вже зовсім інша річ. Звісно, дивіться, є такі елементи, наприклад, віджимання, які я зараз покажу. Якщо ви віджимаєтеся там 5 разів, можна легко вивчити це, ці віджимання з хлопками за спиною, 3 хлопки, буквально за пару хвилин. Дивіться, як це виглядає. Я без хлопків вмію. Ох, ви просто на це гляньте. Це дуже круто, справді. Я думаю, в який момент я впала просто чи підстрибнула. А здавало б це так просто, головне підлогу мати під ногами. Я думаю, що в мене би це не вийшло, але думаю, потрібно взяти декілька уроків все ж таки. Так, трошечки нам розкажіть, про що от ці вправи найбільше, на які групи м'язів впливають? Ну, віджимання прокачують наш верх, груди, трицепси, плечі. Наприклад, в підтягуваннях працюють біцепси. Спина повністю включається, прес, навіть якщо ви його не качаєте, прес повністю в підтягуваннях включається, тому що він працює там як стабілізатор. Тому можна також ноги качати, коли ви, наприклад, бігаєте. От дуже багато воркаутерів зараз не качають ноги, це дуже погано, тому не забувайте про ноги, це, в принципі, дуже-дуже важлива частина тіла. Тобто в комплексі? Так, от мені якраз цікаво, чому не качають ноги? Тобто, чи більше орієнтуються так на цю частину, на яку дівчата зазвичай реагують, так? Ну, в принципі, ноги частіше всього закриті, їх не видно, і, напевно, люди думають, що так, покачаю я біцепси і буду красивий, і ноги не потрібні. А там вже як буде. Да, там вже як буде. І тому, напевно, і не качають тому. Я, знаєте, як людина, яка ходить у зал,
13 разів вже була цьогоріч, хотіла от запитати. Ну, наприклад, от буває таке, що немає результату, так? Mm-hmm. Людина ходить, займається, наче і десь намагається слідувати порадам тренера, так? І все ж таки не виходить там, чи схуднути, чи mm-hmm. от, ну, мета різна, так? Хтось набирає масу, хтось худне. Чому може от тривалість бути довга, так? А mm-hmm. результату не бути? Ну, коли є такий поріг, коли ви не можете там або схуднути, а якось змінитися, скоріше за все, ви просто щось робите не так. Рекомендую просто пошукати в інтернеті, тепер є гора різної безкоштовної інформації, знайти, чому саме це може бути або неправильне тренування, або занадто багато тренуєтеся, або неправильно тренуєтеся. Дуже важливе питання – це харчування, коли ви неправильно харчуєтесь. Ось, якщо ви хочете схуднути, то харчування – це, напевно, 90%. Не тренування, нічого інше, просто харчування, дієта. І ось це. Цей період, коли ви не можете перейти через цей поріг, дуже важливий, тому що тут дуже важко втриматися і просто не перестати займатися. Треба просто йти вперед, коли ось такий період. Бачите, якщо у вас є мотивація, згадайте, навіщо ви почали, і тільки тоді ви через це перейдете, через цей період. Ви щойно, знаєш, ми з тобою на перебіз задаємо питання, нам просто вже настільки цікаво, віддав вже тобі слово, бо так, незручно. Як ставляться до вашого захоплення рідні? Можливо, ви когось із своїх родичів спонукали теж займатися спортом, саме воркаутом? Ось коли я почав займатися спортом, мої рідні дуже були раді, тому що я ось слабким завжди був, худеньким. Саме коли я почав займатися Ютубом, коли почав приносити перші гроші за Ютубу, моя мама така шокована була, як так, з Ютубу гроші. І ось тепер вона, в принципі, задоволена тим, що я цим займаюся. Це те, що я люблю. І вона рада, що я просто щасливий, тому що цим займаюся. Ну, і справді, хобі – це найкраща робота, ще коли вона приносить прибуток, це просто дуже круто. Знаєте, я от трошки зайшла на вашу сторінку в Інстаграмі, подивилася, що от ви ще дуже класні якісь такі трючки із руками, там, де ноги наверх. Чи могли б ви нам тепер тут продемонструвати? Ну, я цього чекала з самого початку. Щоб... І от взагалі, як отримати цей баланс? Кілька порад. Стійка на руках, дуже просто навчитися. Головне, щось вам не розбито тут. Добре. Опа! Нічого це собі. Просто неймовірно, друзі. Дуже простий елемент, можна навчитися за кілька днів. Дуже класно. Знаєте, от коли я таке чую, я розумію, що ще дуже-дуже довго працювати. І у будь-якому разі такі от речі дають нам віру в те, що можна вивчити, можна якось змінити себе. І от ваша історія справді дуже мотиваційна. Знаю дуже багатьох людей, які, знаєте, десь були в шкільні роки, десь розчаровані собою, але дуже мало з них себе так брали кардинально в руки. І я сподіваюся, що ваші історії справді допомагають людям. І от найважливіше, що вони їх мотивують. Я думаю, основне – це бажання. Якщо буде бажання, все у вас вийде. Ну і наостанок дайте, будь ласка, декілька порад своїм підписникам, можливо, починаючим спортсменам, або ж як продуктивно розвивати свій блог, також можете сказати. Декілька порад, якщо з воркауту, то просто почніть. Головне – почати, і все піде як по маслу. Якщо про влог говорити, то треба знайти ту тему, яка вам подобається, і просто почати знімати. Дуже багато задають питань в коментарях, на яку тему знімати, як зняти перше відео. Просто почніть. Ось не треба сказати там в ролику, що це моє перше відео. Просто треба почати і знімати, як ви вже знімали це 100 років. Головне – обрати ту тему, яка вам подобається, і все буде круто. Головне – не боятися, і все у вас вийде, так? Так, ми, знаєте, сьогодні поговорили про все на світі і ще й трохи позаймалися. Ну, принаймні, якось займався наш гість, ми спостерігали, ну і, звичайно, своє захоплення виражали. Ще раз нагадаємо, ми сьогодні говорили про воркаут, про фізичні навантаження і про блогерство. Надзвичайно насичена бесіда, подобається мені, коли ось цей от комплекс. Дякуємо вам за те, що завітали. Нагадаємо, Олександр Турі був у нас в гостях, воркаутер, блогер і просто цікава людина. Так, ми прощаємося з нашими гостями, ми дуже дякуємо за розмову, але не прощаємося з вами. До 10:30 ми разом з вами, не перемикайтесь.